Минула неділя стала смертельною для 34 жителів Одещини, хворих на коронавірус. Це найбільший показник серед усіх регіонів України. Лікарі кажуть, що кількість летальних випадків – це результат недбалого ставлення людей до себе, адже звертаються до медиків тільки тоді, коли вже потрібна реанімація. Також стало відомо про 690 нових випадків зараження за останню добу. В обласному департаменті охорони здоров'я наголошують, така кількість нових хворих пов'язана з тим, що на вихідних люди стали менше звертатися до спеціалізованих установ. У той же час подолати недугу за добу змогли лише 8 пацієнтів. Лікарі вважають, що третя хвиля ковіду непередбачувана. В першу чергу хворіють діти та вагітні. За добу 17 жінок отримали свої позитивні тести. В реанімації може бути 10-15 ліжок. Зрозумійте. Тому я ще раз наголошую, люди, йдіть вакцинуйтесь, вагітні, знаходьтесь вдома. Локдаун для вагітних ми не маємо оголошувати, вони самі розуміють. Вибачте, 8 місяців вагітності і 75% враження легень. Яка реанімація допоможе? Тому я ще раз звертаю увагу, будь ласка, знаходьтеся на дистанції, одягайте маски, хто нехтує вакцинацією. Триває вакцинальна кампанія. Станом на 11 жовтня на Одещині щепили 396 087 людей. З них першу дозу отримали 216 тисяч осіб, а другу – понад 181 тисяча. На сьогодні доступні вакцини Pfizer, CoronaVac і AstraZeneca. Утім, незважаючи на приріст охочих отримати вакцину, актуальною залишається проблема наявності ковідних ліжок в одеських лікарнях. На сьогоднішній ранок свободні вільні місця, 7 місць у інфекційній лікарні та 52 місця у п'ятій лікарні. Завтрашнього ранку буде працювати 10-та лікарня, яка теж буде приймати ковідних хворих. Відзначу, що Одещина вже тривалий час не випадає з трійки лідерів антирейтингу за захворюваністю на ковід. За підсумками минулої доби, наша область поступилася лише Харківській і Дніпропетровській. Експерти кажуть, регіон на порозі помаранчевої зони, а може і навіть чергового локдауну.